Диво сталося, як і очікували. В Єрусалимі у храмі Гроба Господнього відбулося таїнство сходження благодатного вогню. За цією подією спостерігали десятки тисяч вірян. Пісні та штовханина, лайки та благословення. Сьогодні вулиці Єрусалима переповнені людьми, наче в біблійні часи. Віряни прямують до міста від самого ранку. Настрій усіх піднесений. Лише місцеві сваряться з поліцією. Старе місто повністю перекрите. Потрапити туди можна тільки пройшовши декілька пунктів контролю. Зроблено все це не тільки, щоб уберегти людей від терористів, а від них самих. Мы работаем в усиленном режиме всегда, когда происходят эти события. Мы прекрасно понимаем, что тот террористический акт, который произошел в Коломбо, это очень тяжелейшее с нашей точки зрения происшествие по отношению к христианам. И поэтому, конечно, в этом плане полиция предприняла еще более дополнительные беспрецедентные меры для того, чтобы обеспечить здесь необходимые меры безопасности. В храме может находиться одновременно 9 тысяч человек. Это из соображения безопасности, то есть не дай Бог, чтобы возникла давка. Тепер віряни почуваються в безпеці, хоча й платять за це власним часом. Черги на пунктах пропуску неймовірні. Хто на стільчиках біля явських воріт, а хто в тіні кріпосної стіни. Православні терпляче чекають на диво. У декого надії потрапити в храм і зовсім не лишилося. На жаль, на даний момент я не можу потрапити всередину, тому що дуже багато людей, дуже багато вірян. Приїхали з всього світу. Ми вирішили дочекатися його тут. Вузенькі вулички старого міста запруджені десятками тисяч охочих потрапити до храму. І чим ближче до святині, тим зрозуміліше, усі там не помістяться. За скромними підрахунками, всередину зможе потрапити близько 9 тисяч людей. При тому, що звичайний день святилище вміщує від сили 500 вірян. Тож ті, хто воліє бути серед обраних, займають місця заздалегідь. Дехто з вечора, дехто зранку приїхали. Скільки кордонів проходили? Скільки ми було кордонів? Ну, чотири. Чотири, так. Чотири кордони. Чотири кордони. Ну, але все рівно перечуття щастя переповнює. Нарешті двері храму відчиняють і входять священнослужителі, а за ними – паломники, що були у перших рядах тих, хто чекає на диво. Спів пісень, галас і танці – бажання показати, що віра має різні форми і способи вираження. Охорона патріарха, який повинен тричі обійти кувуклію, місце, де зберігається гроб Господній, докладаючи зусиль, протискується крізь натовп. Нарешті першосвященик входить до кувуклії. Тепер залишається тільки молитися і чекати. Кажуть, у перші хвилини благодатний вогонь не опікає, люди хапають запалені свічки і намагаються протиснутися назовні. Там на них чекають тисячі охочих стати частиною цього дива. Тепер вогонь із неймовірною швидкістю поширюють вулицями, а потім і світом. В Україну його доправлять уже сьогодні. Щороку є спроби знайти наукове пояснення або спростувати сам факт сходження благодатного вогню. Але всім цим десяткам тисяч людей, які прибули сюди із різних країн світу, здається, жодних пояснень не потрібно. Є дива, які повинні залишатися дивом. Антон Готліб, Сергій Остендер, подробиці, Близькосхідне бюро, телеканалу Інтер. Благодатний вогонь уже прибув до України. В аеропорту Бориспіль його зустрічає наша знімальна група. Ксенія Барвіненко на прямому зв'язку з нами. Добрий вечір, Ксенія. Що зараз відбувається на летовищі? Вітаю, Наталю. Ну, нарешті прибув благодатний вогонь до Києва, до України. Тут, в аеропорту Бориспіль. Кілька хвилин тому прибула українська делегація, зустрічали її не тільки ми, тут були десятки телеканалів українських та іноземних, а також сотні вірян з лампадками, зі свічками, які захотіли розділити цей священний вогонь між собою. Я теж тримаю в руках часточку благодатного вогню. Священнослужителі кажуть, що цей вогонь – це символ Воскресіння Христа. І побажали, аби з ним у душі та серця українців прийшов мир та спокій. Отже, благодатний вогонь вже в Україні і вже прямує до храмів та церков, зокрема і до Києво-Печерської лаври. Він має прибути якраз до вечірньої служби. І там кожен прихожанин, кожен вірянин зможе запалити від нього свічку чи лампадку і поставити у власній оселі. Наталю? Дякую, Ксенія. Ксенія Барвіненко зустрічає благодатний вогонь в аеропорту Бориспіль.